У чоловічому особистому змаганні з 4 півфіналістів у шпазі були 3 харків'ян, проте у фіналі Максим Калюченка фехтував саме з 4-м киянином Павлом Трофименком і переміг із рахунком 15-5. Це наш харківський проіграв київському, і як-то це мене так позаділо. Вийшов настроєний і побідив. Перші там уколи було тяжело. Ну, потім вийшов вперед і уверенно продовжував фехтувати. У командному форматі Калюченко, Андрій Деркач, Дмитро Самойлов і Андрій Опанасенко виграли фінальний двобій у збірної Києва. Такий успіх харківських фехтувальників не є сенсаційним. Минулого року вони здобули повний комплект нагород, але зміна у ставленні до перемоги є. Є традиція, що коли з Харкова 2 спортсмена зустрічаються, то вони не можуть радуватися уколу, не можуть кричати. Ну а ми договорились, що ми будемо кричати, щоб на максимум показати свої вміння все. Жіночий фінал виграла Анастасія Зеленцова вперше у кар'єрі. В фіналі у 2 уколи перемогла дворазову медалістку юнацьких Олімпійських ігор Катерину Чорній з Києва. На високий статус суперниці не зважала, що й стала запорукою успіху. Я начала приходить по-другому к тренировкам, и на соревнованиях другое поведение стало, более такое спокойное, я не обращала внимания на других противников. Я просто выходила и фехтовала, каждый бой был как за первое место. Харківська школа фехтування знана в Україні саме шпагою, але є виключення – це шаблістка Дар'я Гонцова. На чемпіонаті України у Миколаєві вона посіла 3-е місце. Такий змагальний досвід є для спортсменки неоціненним, адже у Харкові тренуватися нема з ким. Ощущення немножко білої ворони є, тому що спарінгу ні з ким нету, тому що по моєму возрасту нету ні дівчинок. Мальчики ходять рідко, тому особо фехтувати не з ким, і приходиться крутитися, то їздити в Миколаїв, то їздити в Київ. У Харкові великі фехтувальні змагання відбудуться у листопаді. Це міжнародний турнір пам'яті Леоніда Авербаха. Олександр Григоров для медіагрупи «Об'єктив».